У Тернополі облаштовують приміщення для жінок, які хочуть відновити тут свій бізнес. У тернопільському домі печалі попрощались із бойовим медиком Сергієм Шишковським. Дідусь з Херсонщини 5 днів йшов пішки, щоб врятуватись від окупантів. У Тернополі облаштовують приміщення для бізнесу жінок-переселенок. Тут понад 500 квадратних метрів, їх розділять та адаптують під тип підприємств, каже виконавча директорка Українського центру сприяння інвестиціям і торгівлі Ірина Титарчук. Наприклад, ось тут у нас буде виробництво косметичних засобів. Тут буде каналізація, її можна буде зробити, і з витяжкою тут все окей. Приміщення для свого бізнесу шукає переселенка з Києва Софія Теребова. Каже, 3 роки витратила, аби знайти партнерів та налагодити кондитерську справу. На 3-й день повномасштабної війни обстріляли вулицю, на якій було розміщене її виробництво. Я 3 роки якби щодня вкладала в це, розвивала це, вкладала кошти, сили, енергію, час і все-все. І ми вийшли на достатньо хороший рівень і добре розвинули це, якби це в Києві. Спочатку мені взагалі ця думка здавалася, була дуже болюча. Зараз я це прийняла і зрозуміла, що та життя змінюється і все може бути. Зараз я шукаю тому максимальну можливість для того, щоб перевести, якось спасти тощо. Якщо не вдасться, тоді доведеться, напевно, просто закривати. Наразі Софія у черзі на приміщення. Їй його можуть надати у Тернополі або у Львові. Тернопільське, розповідає Ірина Титарчук, відкриють 1 липня та орендуватимуть для підприємців півроку. Далі вони оплачуватимуть оренду самі. Наразі вже проводиться такий відбір бізнесів. В Тернопіль ми відібрали 3 бізнеси поки що. Це буде такий повноцінний хаб, чи я б сказала навіть і коворкінг, для того, щоб бізнеси знаходили один одного, кооперувалися, партнерилися. Якщо це легка промисловість, ми будемо допомагати збувати продукцію, наприклад, по магазинах. Діана Ярошенко, Андрій Рабада, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. З 27-річним бойовим медиком Сергієм Шишковським прощались у домі печалі. Тут священники відслужили панахиду за загиблим. Від дому печалі труну бійця несуть на Миколинецьке кладовище. Біля алеї героїв військові за традицією розгортають прапор України. Сергій під час проходження військової служби зарекомендував себе відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Ніколи не шукав легких шляхів, проявляв високий професіоналізм, чесність та повагу до побратимів. На кладовищі заступник начальника Тернопільського гарнізону Олег Новіков вручає матері бійця грамоту пошани та скорботи. Він тільки був, прийшов з бою, їм дали сутку перепочити. Сказав, що виходять на завдання знову. Волонтери хотіли передати йому весь мішок, спальні мішки, все медикаменти для бійців, але не встиг. Вдарила ракета в казарму велику і там неможливо було вижити. Труну з бійцем несуть до місця поховання. Звучить останній салют на його честь. На могилі загиблого священнослужителі відправляють молебень. Серед тих, хто прийшов провести Сергія в останню путь, його друг Леонід Якубовський. Сергій знайомий з дитинства, бо з гуртожитка і разом в школі вчилися, однокласник був хороший, був позитивний, веселий. Спортом займався. Пішов воювати. Вірили до останнього, що живий. Кожен день надіялись на це. У Сергія Шишковського залишились батьки та молодший брат, який теж боронить Україну від окупантів. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ласкаво просимо в наш волонтерський центр «Чмура». Це наші хлопці, з якими ми працюємо, наша команда. У цьому приміщенні в центрі Кременця координаційний штаб організації. Тут приймають та видають допомогу. Шукають пальне, волонтерів та можливість доставити все до наших бійців та людей, які залишаються під обстрілами. Тут в нас такі всякі, ну, таке, що з продуктів,
можете зайти подивитися. Є в нас частина тут ліків, які дозволені, ну там такі більш прості ліки, там ми тримаємо тут, якщо треба хлопцям. Далі ми пакували, розпаковували, сортували, бо воно було змішане, ми чуть-чуть його зводили до якогось такого, ну якби там кава, там макарони і так далі, тому подібне. Тут є таке щітки, таке, що там мильний брильник, тому кажемо. Перед відправкою ці речі пакують та маркують скотчем різних кольорів, каже волонтер Джури Дмитро Мельничук. Ви бачите, промарковано скотчем синім. Це ділянка Привілля, Луганська область. У вас під ногами це вже Часів Яр, околиці Бахмута. І зараз ще кілька на Бахмут буде напрям. А ну, це буде формуватися для того, щоб водій, який виїжджає, ви розумієте, в нього все дуже щільно, і щоб він не забувався, що куди. А це склад волонтерів Джури. Оксана працює у медичному відділі. Тут у нас знаходяться медикаменти, якими нам допомагають. Ми їх намагаємося розсортувати, поскладати по групах препаратів. Комплектуємо тут медичні аптечки тактичні. Тут також склад медикаментів. Ми їх так для себе підписуємо, щоб ми могли швиденько знайти, зорієнтуватися. Найбільша потреба волонтерів – пальне, аби доставляти допомогу людям. Від початку повномасштабного вторгнення російських військ вони вивезли з-під обстрілів понад 1000 людей. І, кажуть, працюватимуть тут до перемоги. Люди, ті, хто ну, волонтери, підвалі, у них просто вогонь загорається в очах. Ну, це фактично така підтримка. Дуже сильна, і це дуже, ви знаєте, дуже підтримує дух і робити ще і ще, і допомагати ще і ще. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 250 кілометрів пішки подолав 69-річний Віктор Чайка, рятуючись від окупантів на Херсонщині. У перші дні повномасштабної війни росіяни окупували частину області. У його село Приморське їхня колона зайшла вранці 24 лютого. 23 лютого вечором лягли ми. Це нормально, 24-го ми встали, вже нас прийшли. Нас, колона вже прийшла. Віктор Чайка покинув дім 21 березня, коли над Приморським почали літати ракети. 8 годин ще по городу ходив, а в пів-дев'ятого вже як гупнуло раз, другий раз. Заскочив, сумку забрав і пішов. Тікаєш десь, кущі, яму, кущі. З 7 годин вечора до 7 утра до траси не можна підходити. Сразу пристрелять, як собаку. Чоловік пройшов 5 російських постів. На кожному проводили перевірку. Пости через кожен метр, 300, пост. На третьому посту в мене забрали гроші. Ті, що були. Забрали кілька автоматів і кусок хліба. У Нововоронцовці Херсонської області, де відбувалися бої Збройних сил України та окупантів, Віктор Чайка зустрівся з українськими військовими. Розповідає, вони допомогли добратися над підконтрольну Україні територію. В полі ночували, почали до Нововоронцовки підходити, почалась стрільба по нам. Полягали на березі, лежали десь півчаса. Під'їхали азовці наші, виходить. З автоматом вилазьте, ну а що вилазьте? Ми повилазили, голови повиставляли, як зайці, вилізли. Куди? Тікаємо. Нас на машину і за Нововоронцовку. Тепер тікайте, що вже по нашій території. У Дніпрі чоловік сів на евакуаційний потяг і доїхав до Тернополя, а звідси – на Шумщину. Звернення написала до своєї громади, чи бажав би хтось прийняти до себе внутрішньо переміщену особу. На той час наша староста Мирослава Євгенівна Чуйко була в місті Шумськ, і вона Миколаєвича з речами привезла сюди до нас, до сільської ради. І в ту хвилину зателефонувала Тетяна Миколаївна Гаврилюк. Прийняла у свою домівку Віктора Чайку жителька села Биківці Тетяна Гаврилюк. Про це її попросила внучка. Бабу, ну чого ви не хочете взяти? То ж у людей таке горе. Ну так, кажу. У нас же кімната є свободна. Давай візьме. Віктор Чайка хотів жити з родиною, якій він зможе допомагати по господарству. Нині чоловік порається на городі, доглядає пасіку. Треба постійний догляд. І дивилися, а прозівали маточник, і сім'я злетіла. Віктор Чайка розповідає, що за 2 місяці полюбив Тернопільщину. Херсонщина є Херсонщина. В мене не дуже багато зелені. Рядом зі мною Олешківська пустиня. Ну, а тут гори, пригорки, гори, тут зелень. Люди
дуже хороші, дуже добрі люди. Міг би залишитися, ну життя покаже, що буде. Чоловік не знає, чи вцілів його будинок в окупованому Приморському. Зв'язку з сусідами наразі немає. Каже, головне – перемога. Її чекатиме на Шумщині. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Фільм «Синдром Гамлета», в якому знявся військовий з Тернопільщини, презентували на міжнародному краківському кінофестивалі. Там стрічка перемогла у трьох номінаціях – найкращий документальний фільм Польщі, найкращий фільм від студентського журі і найкраща продюсерська робота, розповів військовий Ярослав Гавінець. Чоловік каже, знявся у цьому фільмі та приїхав його представляти до Польщі. В залі на відкритті було багато дуже режисерів, кінематографістів зі всього світу, відомих, впливових, і я зі сцени закликав їм допомагати, говорити про Україну, закликати допомагати Україні, закликати уряди інших держав надавати нам важке озброєння. Закінчили знімати «Синдром Гамлета» перед повномасштабним вторгненням російських військ, каже Ярослав Гавінець. За його словами, фільм розповідає про українську молодь. Сама суть була тому гамлетовського вибору і вибору нашого постмайданівського такого покоління молодого, це перед якими виборами стояли герої фільму, бо герої фільму тим чи іншим чином були пов'язані з Майданом, з війною, і які вони вибори проводили в своєму житті, до чого цей вибір приводив, які були наслідки, що передувало цьому вибору. Ярослав – один із кіборгів, які боронили Донецький аеропорт. Чоловік брав участь у боях останні 10 днів перед його падінням та 2 тижні пробув у полоні. Тоді його примусили брати участь у параді військовополонених, який організували окупанти. Люди там якраз були, вони гостро на нас реагували, кидали там яйцями, плювали, копали. На цих кадрах його побачив батько та звернувся до тодішнього ватажка самопроголошеної ДНР Олександра Захарченка. І згодом Ярослава відпустили. Чоловік нагороджений орденами за мужність, за оборону Донецького аеропорту і зараз знову воює за Україну. Діана Ярошенко, новини на Суспільному. Тернопіль. Захисники України з Тернопільщини отримали легковий автомобіль від волонтерів з Америки. Про це розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, машину закупила спільнота українців з Чикаго. Для спецпідрозділу поліції області передав автомобіль тернопільським поліцейським від імені благодійників міський голова Чорткова. Позашляховик поїде у зону бойових дій, каже Олександр Богомол. Жителі Бучача знайшли в річці Стрипа кам'яний хрест. Він приблизно 70 років пролежав у воді, розповів громадський діяч із Бучача Віктор Гребеньовський. Чоловік показує місце, де побачили знахідку. Мій колега-музикант Віталік Бандусяк показав мені ось у цій річці Стрипі кам'яний хрест. Було велике здивування побачити тут, власне, кам'яний хрест. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що річка Стрипа у середні роки, 50-ті роки, 60-ті роки минулого століття, була тут досить глибокою. Тут була глибина десь приблизно коло 3 метрів. І, власне, зараз є тільки, напевно, 60 сантиметрів поверхні води. І цікаво те, що хрест, який був на великій глибині, він зараз чомусь є на горі. Далі, розповідає Віктор, дослідили старі фотографії і з'ясували, що хрест стояв на брамі місцевої церкви Святої Покрови. Зараз на його місці встановлений металевий хрест. Чоловіки звернулися до паруха храму і витягнули хрест із води. Якщо земля зараз його підняла догори на поверхню, значить очевидно, що його треба було б забрати. Було велике здивування в тому, що хрест, він практично майже зберігся весь, і його, напевно, в часи боротьби з релігією, боротьби з храмами, з християнством, вони викинули сюди, тобто ховаючи практично все. Хрест повернули до церкви Святої Покрови. Зараз він висихає від вологи на подвір'ї храму. Думаємо, що після того, як він висохне, прийде якийсь варіант консервації цього хреста. І надіємося, що в подальшому все-таки його поставлять на те місце, де він був колись. Далі буде. Соломія Струс, новини на Суспільному, Тернопільщина.
Біля однієї з лікарень Тернополя готують піцу для бійців та інших пацієнтів медзакладу. Організували таку акцію іноземні волонтери. У їхніх фудкарах печі та заготовки для піц, розповідає один із них Річард Інглс. Ми прийшли до України, щоб допомогти всім, чим можливо. Це несправедливо те, що відбувається тут. Це важко уявити, що люди тут переживають. І це малесенька частинка того, що ми можемо зробити. Пекти піцу, дарувати людям посмішки, трохи щастя і теплої їжі. Це те, задля чого ми приїхали сюди зі всього світу. Тут є люди з Канади, Зімбабве, Швейцарії, Великої Британії, Англії. Всі підтримують Україну. Слава Україні! Everyone wants Ukraine. Slava Ukraine. Зараз через спеку піцу готують без м'яса. Найчастіше випікають маргариту, розповідають волонтери. Ще дві. Піцу для військових бере буфетниця лікарні Валентина Даниліна. Впевнена, що вони заслуговують на те, щоб їх чимось кращим підгодувати. Адже завдяки їхній сміливості, відвазі і те, що вони ризикують життям, ми можемо тут спокійно жити. У черзі за піцею стоїть харків'янин Віктор Трошенков. Його жінку нещодавно прооперували. Я вперше зустрічаю таку кухню, яка відпускає все безкоштовно. Дякуємо вам за допомогу. Це одна із локацій, де безкоштовно роздають піцу. Також польову кухню розгорнули на площі Героїв Євромайдану, розповідає тернопільський волонтер Сергій Зварич, який також долучився до ініціативи. Чоловік каже, іноземні волонтери приїжджають до Тернополя вдруге. Останній раз вони везли 10 піддонів мороженої піци. І вони цими чотирма машинами роз'їжджаються по різних локаціях і годують потребуючих людей. Не мають можливість розкластися за півгодини, нагріти печі і нагодувати там 500 тисяч людей протягом 3 годин. Мирослава Західна, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль. Двометрові панно витинанки з Бережанщини представили в Тернопільському художньому музеї. Їх зробили учні гуртка «Етномайстерня» Центру дитячої та юнацької творчості. На виставці 7 робіт, кожна розповідає певну історію. Керівниця гуртка Віта Білоус показує витинанку «Рутенія». От в неї вінок з колосків. Колосок для нас це взагалі таке багате для українців значення. Дуже цікава робота є це те, що якщо звернути увагу на рушник, ми знаємо, що кожен рушник розповідає історію роду. Даний рушник розповідає роду, рід якраз України, як створюється хліб. Витинанки робили впродовж року, каже Віта Білоус. Вона малювала ескізи, а діти допомагали вирізати та підбирати кольори. До роботи долучилися 10 дітей, які відвідують гурток. Одна із них – Ірина Люшняк. Дівчина показує улюблену витинанку. Чорнобильська Мадонна. Вона мені була найбільш цікава, ми її робили до Чорнобиля. Я долучалася до всіх витинанок, яких ми робили, там може якусь одну-дві. Ще мені сподобалась Бережанська берегиня, вона також виконувалась дуже цікаво. Мистецький проєкт гуртка називається «Стожари», розповідає Віта Білоус. Проєкт планують продовжити. Наступна витинанка буде присвячена Богдану Лепкому. У художньому музеї виставка триватиме до 21 червня, каже заступниця директора музею Ольга Ваврик. Для виховання дітей дуже важливо навчати їх на кращих зразках українського традиційного мистецтва. Власне, витинанка вона і є традиційним видом декоративно-ужиткового мистецтва. Соломія Струз, Наталія Бончук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Українських спортсменів, які стали призерами Дефлімпійських і Паралімпійських ігор, нагородили сьогодні в Тернополі. Їм вручили подяки, розповів начальник регіонального центру «Інваспорт» Віктор Федорчак. На Паралімпійських іграх нас представляв один спортсмен серед зимових видів спорту. Це Тарас Рать, який виступав в біатлоні і лижних перегонах. І були літні Дефлімпійські ігри, де представляло нашу область 3 спортсменів. Це з легкої атлетики, боротьба, дзюдо, футбол. Такі 3 види спорту були. 22-річний Тарас Рад, який на Паралімпійських іграх здобув 2 срібних та 1 бронзову медалі, розповідає, під час війни ставлення суперників до українських спортсменів змінилося. Наприклад, у нас була, так скажемо, сильна конкуренція з американцями. І ми не часто віталися, а зараз з війною, то вони підходили, обнімали, просто обнімали, говорили з нами. Так дійсно велика підтримка від них. Всі вболівають їм. Ми за них також. Окрім Тараса Радя, грамоти від голови обласної військової адміністрації отримали дефлімпійці Іван Шкварло, Марія Бала, Іван Рудзевич і Руслана Муравська, розповів Віктор Федорчак.